Святковим концертом на сцені обласної державної філармонії першу річницю діяльності відзначив військовий оркестр 44-ї артилерійської бригади, розповідають наші кореспонденти. Один рік для історії – це коротка мить, маленька дата. Для оркестрантів військового оркестру 44-ї артилерійської бригади – це ціле життя. У 2013 році при реформуванні 11-ї артилерійської бригади військовий оркестр було скорочено. Музикантів для проходження військової служби направили до 24-ї бригади міста Яворів та 128-ї гірсько-піхотної бригади, що у Мукачево. З перших днів антитерористичної операції на сході України оркестранти змінили свої музичні клейноди на бойові гармати та кулемети. Вони, забуваючи про страх, біль та безпеку, всі як один стали на боротьбу з ворогом. Слов'янськ, Луганськ, Георгіївка, Дебальцево – це не повний перелік тих страшних місць і боїв, де побували військові. З відродженням української армії почалося відродження усіх її елементів, у тому числі і військового оркестру. Сьогодні оркестр відзначив першу річницю своєї діяльності. Зараз оркестр налічує 14 музикантів і начальника військового оркестру. Всього по штату 20 чоловік. Коли ми були на військових посадах, то до нас приїжджали музиканти, приїжджали оркестри, які піднімали наш бойовий і моральний дух і нагадували нам, чого ми там і для чого. А тепер ми взяли цю функцію на себе і тепер ми їздимо, наприклад, в зону антитерористичної операції, даємо концерти і, відповідно, піднімаємо бойовий і моральний дух наших воїнів. Це дуже важливо, тому що воно піднімає бойовий дух наших хлопців. Вони дуже раді, коли ми приїжджаємо до них на схід. Дуже приємно, бо ми самі колись воювали, а тепер вже піднімаємо їм, по крайній мірі, щоб їм було дуже добре. Це хлопці з села, їм, не, може, навіть не були ні на концертах, не бачили взагалі творчих колективів. Ну, по крайній мірі, то, що є, то. Ви таким чином їм даруєте прекрасне, так? Так, так. За рік зроблено багато. Оркестр став гордістю Тернополя. Привітали іменинників з першою річницею представники обласної та міської влади, обласний військовий комісаріат, жителі міста. За високий професіоналізм та вагомий внесок у підтримці бойового духу бійців української армії учасників оркестру нагородили грамотами, подяками, грошовими допомогами та цінними подарунками, побажавши їм міцного здоров'я, сил, натхненної праці та перемоги над ворогом української держави.